Продовжуємо інформаційний ранок на телеканалі АТR. Мене звати Єлизавета Цереградська, це програма «Саба». І сьогодні ми будемо говорити про головні теми сьогодення. Я вже готова представити нашого гостя Олексій Якубін, політолог, кандидат політичних наук. Доброго ранку, пане Олексію. Насправді, така в нас буде достатньо насичена розмова, тому що дуже багато тем для обговорення, зокрема те, що відбувається в країні, там і поза її межами, на міжнародній арені. Але хочу спершу почати з новини, яка мене вразила, напевно, найбільше з того всього, що відбувається наразі. Це те, що співробітники контррозвідки СБУ, вони затримали Станіслава Єжова, який працює у Кабміні і займає посаду заступника керівника протоколу прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Таку передісторію маленьку дав, можливо, наші телеглядачі хтось не знає, про те, що затримання відбувалося вчора, ввечері, пізно, виводили через головний вхід парадний Кабінету міністрів. При цьому абсолютно випадково, ніхто не міг цього попередити або якось здогадатись, там був присутній телеканал «Прямий». Власне, вони і відзняли цей момент затримання і навіть взяли там коротке інтерв'ю у співробітника, який затримував, який там дав оцінку тому, що відбувається. От хочу вас запитати, пане Олексію, ну от на вашу думку, це взагалі, ну, нехай так, ваше ставлення до цього? Ну, насправді мене дуже здивувала сама ця ситуація, я поясню чому. Тому що, мені здається, все ж таки, мабуть, так, якщо викривають шпигуна або агента, так, мабуть, не працюють спецслужби. Тобто, чому його вводять через центральний вхід? Чому випадково там була камера телеканалу? Ну, мені здається, що таких збігів не буває. Знаєте, тобто це було така своєрідна, можливо, навіть піар-акція, яку ми мали побачити. Можливо, навіть в тому числі зорієнтована на підняття рейтингу окремо взятого каналу, який це знімав. Тобто, якщо так навіть поміркувати з точки зору логіки, мабуть, якщо такого агента викрили, вигідніше, мабуть, його використовувати як подвійного агента, або, знаєте, надавати йому якусь дезінформацію, щоб він її доносив до своїх інших, так, власне кажучи, ну, з тими, з ким він співпрацює. Тобто, а так дуже дивно ситуація виглядає, коли його затримують. Тим паче, це є, він був перекладачем, тобто достатньо близькою людиною до прем'єр-міністра. Ну, у мене є дуже багато питань до такого затримання і такої презентації цієї ситуації. Плюс виглядає дивним, коли щодо цієї людини нам одразу стає все відомим. Тобто нам стає відомим, хто вона, її прізвище, її функціональні обов'язки. Ну, так, мені здається, розслідування, тим паче агентів, не робляться. Дуже цікаво, хочу зупинитися от саме на ваші такі фрази, що так спецслужби не працюють. І в мене особисто також дуже багато запитань, тому що в інформації, які надає там прес-служба СБУ і, зокрема, начальник департаменту, який от проводив це затримання контррозвідки СБУ Олексій Петров, зазначено, що Станіслав Єжов в процесі своєї діяльності, своєї роботи, він виконував завдання російських кураторів, збирав за допомогою спеціального обладнання інформацію про діяльність урядових структур та передавав дані електронними каналами зв'язку. Ну, у мене запитання, як тоді працює в нас, в принципі, СБУ і наскільки це небезпечно діяльність Кабміну, в принципі, якщо там можна з легкістю використовувати якесь спеціальне обладнання і ще й засобами електронного зв'язку це все передавати? Абсолютно. Більш того, виникає запитання, як проводилась спецперевірка. Ми знаємо, що чиновники такого рівня, такого рангу, вони проходять спеціальну спецперевірку. Тобто вони, спецоргани, спецслужби перевіряють їх на можливі зв'язки або не зв'язки з тими чи іншими розвідками, так, спецслужбами. І наскільки я розумію, Єжов проходив таку перевірку у 2016 році. Тобто виходить, що він якимось чином її пройшов. Але потім, виявляється, він опинився в такій, можна сказати, мережі, де він міг спокійно передавати інформацію, підслуховувати, як там навіть говорили, збирав інформацію повністю в Кабінеті міністрів. Ну, тобто, сама ця ситуація виглядає скоріше, знаєте, як така черговий піар під Новий рік. Да? Спроба показати, що, бачите, наші спецслужби виявили агента, і в випадку чого говорити, бачите, в чому проблема? У тому, що у нас тут агенти знаходяться в Кабінеті міністрів. Тобто, не в рішеннях, які приймає Кабінет міністрів, а проблема в агентах, у нас скрізь агенти. Ну, тобто, це насправді, сам факт того, як це все подавалося,
нагадує таку спробу в подальшому розкрутити цю тему, щоб в випадку чого говорити, що всі проблеми в нашій країні через те, що у нас не окремі чиновники не дуже допрацьовують, а от є чиновники-агенти. Цікавим є наступне запитання. Насправді, те, що там от така піар-акція, вдалися до такої піар-акції, це досить неоднозначний хід, як на мене, тому що зовсім нещодавно були конфлікти, там ЗМІ постійно порушують цю тему стосовно взагалі компетенції СБУ і наскільки вони компетентні у своїй діяльності і взагалі чим, в принципі, вони займаються, тому що дуже багато запитань з приводу якості їх роботи. І, як на мене, ці запитання, які виникають і у мене, і у вас, вони знову вкотре доводять те, що до СБУ досі лишаються запитання. Хіба не знали СБУ, що буде така сама реакція? Тобто вони готові, чи їм все одно, як ви вважаєте? Мені здається, що вони просто розраховують на, знаєте, скоріше такий наївний ефект, що люди побачать це в прямому ефірі, от вони про це почують зі ЗМІ, і вони будуть думати, що, бачите, от СБУ працює, вони не будуть заглиблюватися в деталі, що насправді той факт, що СБУ от просто одразу відкрив ім'я цієї людини, одразу сформував таке звинувачення, насправді, зрештою, може зіграти тут злий жарт з самим розслідуванням. Тому що в подальшому, я думаю, що якщо будуть подальші розслідування, і в тому числі буде працювати суд, я думаю, захист того ж Єжова зможе використати всі ці речі для того, щоб сказати, що це було така, своєрідний публічний тиск, і нічого подібного немає, і, власне кажучи, це був просто піар. От стосовно майбутнього Єжова, взагалі як, на вашу думку, розвиватимуться події, які надалі кроки? Судове засідання? Я думаю, що, скоріше за все, так. СБУ має тут підготувати в подальшому справу і направити її в суд. Тобто, взагалі, має бути показано розслідування, так, приведені докази цього. Тому що, знову таки, мені здається, що дещо підозріло в цій справі є, коли таку вал інформації про Єжова, про його дружину, про зв'язки ми отримаємо одразу з його затриманням. Тобто такі речі ми насправді мали б отримати вже пізніше, десь на рівні судового процесу, а не одразу, якщо СБУ веде таке розслідування. А так це просто складається враження, що під ялиночку СБУ вирішило продемонструвати свою певну нібито ефективність, що вони знаходяться на сторожі державних інтересів, і показати в прямому ефірі свою акцію. Це так просто виглядає. Не можу не задати запитання стосовно того, а от на вашу думку, чому там опинився саме телеканал «Прямий»? Якщо всі грають у таку наївність, то давайте реально, а чому саме «Прямий»? Чому не «П'ятий канал»? Я думаю, що це пов'язано, знов таки, не секрет є, що «Прямий канал» останнім часом пов'язують з тим, що це буде канал, який буде, тобто його місія, скажімо так, активно піарити президента і його ключове оточення, тобто такий пропрезидентський канал, але він є новим каналом, в нього вкладено достатньо багато ресурсів, і на відміну від «П'ятого каналу», наскільки я розумію, все ж таки він має дещо більшу аудиторію, тому що у «П'ятого каналу», якщо чесно говорити, аудиторії як такої великого немає, і великого ефекту впливу так само немає. Тому я думаю, що це була така своєрідна спроба, в тому числі, до речі, через те, що «Прямий» показує в ефірі такі речі, підняти рейтинг і «Прямого». Тому що, наскільки я розумію, там теж не все так добре є з рейтингами, в тому числі, тому що наші глядачі, давайте чесно говорити, вони вже відчувають, знаєте, коли піар окремих осіб зашкалює. Тобто вони хочуть все ж таки чути інформацію, а не лише в позитивному ключі висвітлення окремих осіб. Пане Олексію, а як ви ставитеся до тієї інформації, що Гройсман знав про те, що Станіслав Єжов є співробітником якихось спецорганів Російської Федерації, і більш того, він навіть прослуховував якісь плівки, які є доказом цього, але тим не менш, продовжував роботу, він був у штаті і так далі. Що можна сказати про це? Як це взагалі оцінювати? Мені скоріше це виглядає як спроба виправдати ситуацію, тобто спроба сказати, що якщо у нас з'являється одразу питання, як таке взагалі могло статися, що на такому високому рівні перекладач опинився з такими зв'язками, я думаю, це спроба виправдання сказати, а ми знали. Ми так за ним стежили вже трошки. Тобто це спроба виправдання з боку прем'єр-міністра показати, що з проблемами безпеки в Кабінеті міністрів є все добре. Але з іншого боку, інколи, до речі, це теж цікава ситуація з каналом «Прямим», інколи канал «Прямий» ще пов'язують з іншим соратником президента Ігорем Кононенко. А ми знаємо, що між Кононенко і Гройсманом, скажімо так, не найкращі стосунки. Тобто були вже деякі демарші і у Верховній Раді. І я не виключаю, що ця ситуація, наприклад, з цим перекладачем, вона може в подальшому
в тому числі вдарити і по Гройсману. Тому що виявляється, що в його оточенні, в Кабінеті міністрів відбуваються такі речі, хтось збирає інформацію. Тобто зараз Гройсман сказав, що так, я знав, нічого страшного, але насправді тобто, це став багато питань щодо діяльності і безпековості, захисту самих інформації, яка проходить і циркулює в самому Кабінеті міністрів. Тобто, в першу чергу, це стало питання до Гройсмана і до цих служб, які працюють безпосередньо з Гройсманом. Тобто, я не виключаю, що це така теж, знаєте, такий певний привіт від окремих друзів президента в бік прем'єр-міністра Володимира Гройсмана. Ну, Росія, як виявляється, набагато ближче, ніж нам здається. І наступний загадковий персонаж, який її до нас наближує, принаймні на думку влади, це Міхеїл Саакашвілі. От завтра має відбутися дві такі доленосні події, як для Міхеїла Саакашвілі, назначені на завтрашній день. Це його допит в СБУ та апеляція. І адвокат Міхеїла Саакашвілі вже заявив про те, що на допит Міхеїл Саакашвілі з'явитися не зможе, оскільки в нього апеляція. А як нагадаю, що 15 грудня Генеральна прокуратура подала скаргу до апеляційного суду Києва щодо відмови попередньої судової інстанції відправити Саакашвілі під домашній арешт. Ну, от прокоментуйте це, будь ласка. Ну, з Саакашвілі тут взагалі цікава історія, тому що ми бачимо, що наразі Саакашвілі і його захист намагається використати з одного боку певні юридичні крючки, щоб сказати, що от Саакашвілі або там не може прийти, або приходить, але не хоче давати свідчення. Тобто, що він не зовсім порушує закон, так, тобто для того, щоб Саакашвілі не виглядав прям таким порушником будь-яких законодавчих норм. А з іншого боку, ми бачимо, що Саакашвілі брав тактику, його захист, наскільки я розумію, брав тактику саботування зустрічі з правоохоронними органами, в тому числі з розрахунком, що це допоможе затягнути час розгляду справ по поверненню громадянства з боку Саакашвілі, і там ще декілька справ, які подає захист Саакашвілі. Тобто до тих пір, поки такі справи розглядаються, в тому числі в судах, Саакашвілі має можливість залишатися в Україні. Тобто він відчуває, що його як мінімум не екстрадують і не депортують. Тому що от те, що його можуть екстрадувати і депортувати, це є достатньо висока ймовірність. Тим паче, якщо всі судові справи, наприклад, проти міграційної служби і так далі, Саакашвілі програє. Тоді насправді є, скажімо так, юридичні підстави для його депортації. Наскільки я розумію, захист Саакашвілі це розуміє, і вони хочуть максимально затягнути всі процеси, розуміючи, що якщо вони будуть постійно подавати ті чи інші апеляції, їх переносити, то це допоможе Саакашвілі далі залишатись в такому статусі нібито не громадянина, але водночас залишатися на території України, і він не буде депортований. Тим паче, що ми знаємо, що на новорічні свята ця протестна активність вона буде дещо знижена, тому що вже в штабі Саакашвілі про це заявили, що вони, розуміючи, що йдуть свята, вони не будуть так активно проводити певні масові заходи, тим паче після цих нюансів, інцидентів під Жовтневим палацом. От якраз ви мене випереджаєте. Як ви ставитесь до цих подій і, зокрема, від цього відлуння, тому що Саакашвілі заявляє, що це провокація, потім з'являється інформація про те, що насправді організаторами можуть бути Єгор Соболєв, а технічним виконавцем Семенченко. Ну, про що це говорить? І насправді навіть у матеріалі «Української правди» у ЗМІ це публікується, аналізують відео штурму, і там те, що Саакашвілі відхрещується, нібито його соратники там не брали участі, насправді вони там усі чітко задокументовані, їх видно. Навіщо це робиться і, власне, яке буде рішення з цього приводу? Чому це, власне кажучи, що ми бачили? Наскільки я розумію, ми побачили розкол всередині протестного руху навколо Саакашвілі. Тому що, з одного боку, сам Саакашвілі все ж таки закликав зайняти Жовтневий палац, він говорив там і зробити штаб нової революції, мовно кажучи, штаб протестуючих, з одного боку. Але коли він побачив, власне, таку радикальне ядро і як це є спроба зробити, наскільки я розумію, Саакашвілі зрозумів, що тут буде, можливо, певна ескалація, можливо, більш того, можливо бути і навіть певна провокація з точки зору використання насилля і так далі. І тому Саакашвілі вирішив від цієї ситуації відмежуватися. Але частина прихильників Саакашвілі, в тому числі партія
частина депутатів «Самопомочі», наскільки я розумію, вони обрали більш радикальний шлях. Тобто вони вважали, що потрібно переходити до більш радикальних дій, радикалізувати протест, тому що радикалізація протесту викликає відповідний резонанс. Да? Тому що, погодьтесь, що 2 останні тижні після певної радикалізації протесту кількість людей, які виходили, почала збільшуватись. Але мене також, знаєте, в цій ситуації така от певний дзвіночок, чому в Жовтневому палаці водночас, коли це проходила спроба радикалізації його захоплення, знаходилась така величезна кількість представників Нацгвардії. Тобто було таке враження, що влада теж свідомо готувалась до цих речей, розраховуючи на те, що буде щось на кшталт такої ескалації, щоб потім суспільству сказати, от бачите, тут вже спроба захоплення будівель, який же це мирний протест з боку Саакашвілі. Але так чи інакше, на мою думку, ми бачимо все ж таки цю чітку ситуацію. Всередині відбувся певний розкол тих людей, які виходили на мітинг навколо Саакашвілі. Є Саакашвілі, який, наскільки я розумію, особливо після листа президенту почав займати трохи більш поміркованішу позицію, це навіть відчутно по його риториці. І є більш радикалізована група, яка не хоче вступати в якісь перемовини з владою, а хоче навпаки радикалізувати протест і, можливо, збільшити його масовість. І я думаю, що ця група, можливо, навіть була б зацікавлена в якихось актах насильства, щоб це викликало суспільне обурення. Все ж таки, зрозуміло, що до кінця року навряд чи вже будуть якісь там гучні суперподії у цих стосунках, але чого чекати у 2018-му від стосунків Порошенко-Саакашвілі? Хто кого? Я думаю, що буде висока ймовірність спроба депортувати все ж таки Саакашвілі або з України, або екстрадіювати. Тобто, я думаю, що той факт, що Саакашвілі почав так дещо поміркованіше говорити щодо президента, показник того, що сам Саакашвілі це розуміє, що така спроба буде. І я, до речі, не виключаю, що це може бути під новорічні свята, або якраз в межах новорічних свят, тому що увага громадян буде відвернена на свята, і відповідно це може викликати певним чином менший резонанс. Тобто, з великою ймовірністю ми можемо говорити, що це може бути до кінця цього року, або десь на початку наступного року. З іншого боку, дивіться, тут є теж цікавий нюанс ставлення Банкової до самого Саакашвілі. Тобто, з самого початку Банкова підозрювала, що Саакашвілі тепер, знаєте, як своєрідна така інформаційна зброя виступає проти президента на певному етапі. Але з іншого боку, Саакашвілі з точки зору політики, він не є конкурентом президенту, тому що, по-перше, він не має громадянства. По-друге, у нього немає цензу усідлості в Україні, щоб активно обиратися так, на політичні посади. Хто є конкурентом, це скоріше та ж Юлія Тимошенко. Так? Відповідно, мені здається, що Банкова в контексті Саакашвілі намагалася його використати, в тому числі, щоб з нього зробити, особливо на останніх стадіях, з нього зробити головного, нібито голосного опозиційного політика, але політика без реальної електоральної перспективи. Тобто політика, який не може обиратися, але зробити з нього як одного з головних опозиціонерів і розмити рейтинги інших опозиційних політиків. Кого ще буде долучати в якості, не знаю, таких поплічників, соратників Саакашвілі? Тобто ми бачимо, що там Юлія Тимошенко з самого початку там декілька депутатів. Але вона так дуже обережно. Вона так дуже обережно. Найбільш сміливими виявилися інші там народні депутати. І Сергій Лещенко. І єврооптимісти так звані. Безумовно. Чого чекати далі? Будуть долучатися чи все так зійде на нівець? Поки що ми бачимо розкол, знов-таки, всередині. Я так розумію, що в тому числі, можливо, розкол пов'язаний з джерелами фінансування всіх цих мітингів, тому що ходило багато чуток, хто міг фінансувати, або звідки були джерела такого фінансування. Тобто, я думаю, що поки що, особливо під святами, побачимо певну паузу щодо цих мітингів, але після свят я не виключаю, що буде спроба, можливо, одна з останніх спроб активізації цих речей, тим паче, що, ще раз підкреслю, останні мітинги нам показали, що певна масовість в них є. Тобто, знаєте, це крапля точить камінь. Тобто, спершу здавалося, що нічого не вийде, але зрештою Саакашвілі все ж таки почало вдаватися трохи збирати більше людей. І знов таки, ми можемо пригадати тут ще інший нюанс, що частина людей, які себе асоціюють з групою підтримки президента, почали говорити, що давайте організуємо мітинг в підтримку президента. Так? Тобто це показник чого? Того, що все ж таки оця картинка масовості, вона впливає. Вони розуміють, що, знаєте, це відчуття, що все ж таки є певний протест, хоча, знов таки, ми розуміємо, що те, що говорить Саакашвілі, дуже часто, воно може дивно виглядати, але сам факт протесту навіть у прихильників президента викликає певне занепокоєння. Тобто вони розуміють, що це створює таку картинку і для наших ЗМІ, і для західних ЗМІ, і не дуже добре впливає на рейтинги і на імідж президента.
Я вас зрозуміла. Я дуже дякую вам за відповіді. Ми зараз візьмемо невеличку перерву, потім продовжимо вашу розмову. Будемо говорити з Олексієм Якобіним про Коломойського, про Приватбанк, про Порошенка і про наші перспективи в наступному році. Дочекайтеся.